Разом з дітками з числа ВПО представники патрульної поліції та духовенства готували головну страву святвечора – кутю. Готували святкову кутю для сімей вимушених переселенців та поліцейських, що нестимуть службу у ніч перед Різдвом. Ми робимо це на соціальній основі. Небайдужі громадяни, а також люди, які хотіли підключитися, звичайно, приєднуються до нас. Ми покликали наших дітей-переселенців, які наразі проживають в соціальному шелтері, так? І вони нам будуть допомагати. Ця акція розрахована для того, щоб кожна людина, яка наразі не в змозі вдома зробити теплу вечерю на Різдво, змогла відчути хоча б цей смак куті. Акцію «Кутя-фест» спільно започаткували минулого року єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій та представники управління патрульної поліції. Для того, аби принести частинку Різдва Христового у домівки, які десь зараз трошки обділені від радості. Саме які домівки? Це домівки вимушених переселенців і домівки дітей, які залишились без батьківського піклування, можливо, для дітей-сиріт. Це ще ми будемо вирішувати, куди далі локаційно поїде кутя. Минулому році ми розвозили, звичайно, порційну кутю по домівках вимушених переселенців. Варили кутю за старинним монастирсько-козацьким рецептом. Готову страву архіпастир освятив. Надіюся, що кутя нам вийде смачною, доброю, як і минулого року, і принесе ту різдвяну радість тим людям, до якої ми її повеземо з різдвяною курядою теж. Тому вдячний і патрульній поліції Закарпатської області в лиці керівника за таку спільну акцію, яку ми вже проводимо другий рік. Розфасувати мають орієнтовно 300 порцій, каже Ольга Мартин. Ми будемо розвозити це по гуртожиткам, де проживають переселенці, по місцям, де вони є, по шелтерам. Також ми будемо давати це на церкву і людям, які це потребують. Також у рамках різдвяної акції всі присутні діти отримали подарунки.